Літні канікули – найулюбленіший час для дітей. І що може бути краще, ніж провести ці дні весело, активно і з користю для здоров'я? Відкриття дитячих літніх таборів стало справжнім святом для малечі та їх батьків. Цього року табори підготували неймовірну програму з безлічю захоплюючих заходів. Діти матимуть змогу займатися спортом, брати участь у творчих майстер-класах, відвідувати екскурсії та влаштовувати веселі змагання. Кожен день у нас буде тематичний, тобто у нас будуть дні, наприклад, скажімо, національно-патріотичне виховання, це буде військова підготовка, лазертаг, медицина. Це будуть дні, наприклад, розвиток акторської майстерності. З ними будуть працювати актори, режисери, будуть готувати номери, будуть готувати навіть свої інтерпретації казок і вистави свої ставити, пробувати. У нас будуть екскурсії, наприклад, в Олександрію, в зоопарк запланували теж їх повести, квести цікаві. І в парку тут, і в парку Шевченка теж. Все це є. Різні творчі майстер-класи, тобто малювання, вироби різні, спорт, волейбол, йога. Тобто, ну, хочеться максимально всебічний розвиток, щоб це було цікаво і кожен день буде щось різне. Дитячі літні табори – це не лише весело проведений час, а й можливість знайти нових друзів, навчитись працювати в команді та розвинути свої таланти. Перш за все, ми вивчили охочих і, звичайно, першочергово забезпечимо таке дозвілля для дітей пільгових категорій. Це дітей-сиріт, напівсиріт, які позбавлені батьківського піклування, які потребують особливої уваги через те, що їхні батьки загинули на війні. Інші пільгові категорії, ну і, звичайно, будуть організовані табори для обдарованих дітей, для того, щоб можна було продовжити з ними якісь заняття. Окремо категорії будуть складати наші спортсмени, для яких треба продовжити тренувальний процес і готувати до змагань вищого рівня. Ці табори, як правило, будуть організовані в закладах позашкільної освіти, а от харчування і медичне обслуговування буде організовано в найближчих закладах загальної середньої освіти. Ми бажаємо всім дітям незабутнього літа, а їх батькам спокою і впевненості, що їхні діти в надійних руках. Літо почалося, і нехай воно буде насиченим, яскравим і незабутнім.